День пам'яті та примирення сьогодні в Україні вшановують загиблих у Другій світовій війні. 8 травня 1945 року набув чинності акт про капітуляцію Німеччини. Вже втретє Україна вшановує загиблих разом з усією Європою, адже 2015-го Верховна Рада встановила 8 травня днем пам'яті та примирення. Тож парламент ухвалив рішення відзначати 9 травня як день перемоги над нацизмом у Другій світовій війні замість радянського Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років. Так Україна вшановує пам'ять не тільки полеглих у війні радянських солдат, а й інших жертв нацизму. Символом цих днів є червоний мак.